Вітаю, товариство. Одразу попереджаю, не чекайте у цьому відео хайпу на тему легітимності. Цього не буде. Бо цілком зрозуміло, що Зеленському та Верховній Раді України доведеться виконувати свої посадові обов'язки до обрання нового президента та нового складу парламенту. Коли це відбудеться, насамперед залежить від подій на фронті. Проте у будь-якому випадку, в тому чи іншому вигляді, черговий політичний сезон можна вважати завершеним. І рано чи пізно розпочнеться новий політичний процес, в якому ми з вами будемо обирати нових представників у владу на чергових виборах в Україні. Тож вважаю своїм обов'язком, оперуючи виключно фактами, підбити для зброярської спільноти і галузі загалом підсумки діяльності цього складу Верховної Ради та Президента, а також діяльності Верховної Ради та Президента з попередньої п'ятирічки, щоб скласти загальне розуміння того, що ми з вами отримали за останні 10 років. Це допоможе нам зробити висновки на майбутнє. А тепер факти і тільки факти у хронологічній послідовності. У грудні 2014 року у Верховній Раді України був зареєстрований законопроект 1135-1 про цивільну зброю і боєприпаси, розроблений колективом Української асоціації власників зброї, який Верховна Рада навіть не розглянула. У серпні 2015 року на ім'я Порошенка Українською асоціацією власників зброї була подана і набрала необхідну кількість голосів петиція законодавчо затвердити право громадян України на захист. Відповідь та реакція Порошенка на неї була негативна. У серпні 2019 року петиція асоціації аналогічного змісту вже на ім'я Зеленського також набрала необхідну кількість голосів. Відповідь та реакція на неї така ж сама негативна. У вересні 2019 року у Верховній Раді України був зареєстрований законопроект 1222 – закон про зброю, авторства УАВС, який зусиллями зеленої монобільшості за підтримки Міністерства внутрішніх справ був відправлений на повторне перше читання, де врешті-решт був похований Комітетом з питань правоохоронної діяльності. У березні 2021 року новий законопроект УАВС про цивільну зброю та боєприпаси номер 4335-1 був провалений Верховною Радою. 23 лютого 2022 року, за декілька годин до початку повномасштабного вторгнення, народні депутати провалили черговий законопроект Української асоціації власників зброї про право на самозахист та володіння цивільною вогнепальною зброєю номер 5708-1 і натомість ухвалили у першому читанні законопроект, пролобійований Міністерством внутрішніх справ, який не містить навіть норми про володіння короткоствольною зброєю. 1 червня 2022 року за результатами опитування у додатку «Дія», участь в якому взяли 1 726 тисяч 452 особи, 59% опитуваних, тобто абсолютна більшість, висловились за право носіння короткоствольної зброї з метою самозахисту. Обіцянка міністра внутрішніх справ Монастирського та народних депутатів, які ініціювали це опитування за дорученням Зеленського, врахувати волевиявлення громадян, нахабно проігнорована. Задекларована Зеленським та його слугами народовладдя остаточно виявилася фікцією. Станом на зараз напрацьовані та подані нами правки до цього законопроекту не прийняті і законопроект не ухвалено. Окремо нагадаю, що у передвиборчій програмі партії «Слуга народу» був пункт про законодавче врегулювання обігу зброї. Тож це однозначно невиконана передвиборча обіцянка. А ось вам ще факти. Незважаючи на озброєну державну охорону, Порошенко має щонайменше один нагородний пістолет Cabot Gun Jones 1911. В свою чергу Зеленський, незважаючи на озброєну охорону, теж має власний пістолет. За останні 10 років нагородні пістолети і навіть автоматичну зброю отримала абсолютна більшість народних депутатів та чиновників. Проте стрілецька галузь так і не отримала належної, життєво необхідної підтримки з боку президентів та Верховної Ради. Натомість посилились репресії по відношенню до власників зброї з боку правоохоронної системи. Громадян судять за порушення неіснуючого закону, а снайперів – за релоудінг набоїв, якими вони нищать ворогів. Попри очевидні помилки, які призвели навіть до роздачі автоматів Калашникова з вантажівок, висновки не зроблені і робити їх не збираються. Тож висновки робити мусимо ми з вами, бо врешті-решт завдяки і нашим голосам всі вищезгадані отримали владні повноваження.
Очевидно, що нам не варто покладати надії на тих, хто роками демонструє своє безвідповідальне ставлення до законодавчого врегулювання обігу зброї та права громадян на самозахист. Жоден з вищезгаданих не заслуговує на нашу увагу та підтримку. Відповідно, всім громадянам України, які усвідомлюють надважливу роль адекватного збройового законодавства в існуванні та розвитку України, слід об'єднатися, щоб в майбутньому обирати лише тих, хто нам це гарантуватиме. І повірте, ми це можемо зробити. Тому, як завжди, закликаю вас об'єднуватись поки тут, на цьому каналі. Підписуйтесь самі та залучайте своїх друзів, і разом переможемо. Далі буде.